на Запоріжжі виявлено 133 нові випадки інфікування COVID-19. Одужали 43 пацієнти, а нових смертей немає. Їх, як і було, 95. Наразі в області вже 6616 випадків коронавірусу. Одужали менше третини – 1867 людей. В Україні зафіксували близько 5500 інфікованих за добу. За останню добу в Україні зафіксовано 113 летальних випадків. При цьому одужало 3044 пацієнта. І це та добра новина, це наш рекорд по кількості одужавших за одну добу. За весь час пандемії в Україні захворіло 309107 людей. Натомість вже одужали близько 130 тисяч пацієнтів, 5786 людей померли. Тим часом в Канаді люди рятуються від ковід марихуаною, що легалізована в одній із провінцій. У період карантину прибуток офіційного постачальника збільшився у 7 разів. А філіппінські вчені виявили, що кокосове масло ефективне при лікуванні пацієнтів з коронавірусом. Так, у людей з легким перебігом хвороби молекули цієї речовини можуть знизити рівень вірусу в крові на 60-90%. Також у столиці Польщі, Варшаві, через пандемію заздалегідь скасували всі заходи, пов'язані зі святкуванням Нового року. Загалом у світі зафіксовано майже 40,5 мільйонів випадків захворювання. Померли понад 1 118 000 людей, одужали близько 28 мільйонів.